Все должно быть совершенно. Абсолютно безупречно. Ты кто такой? Звання улюбленого борця зі злочинністю в США. А ти не просто красивая мордашка. $250,000 за кожен епізод. О, я знаю. Це Тім Рот. Я абсолютно невменяемый. У ролі Кела Лайтмана. Кел Лайтман. Привет. І його правда. Как будто он видит тебя насквозь. Сильніша за брехню. Да, нас таких не так уж и много. Третій, останній сезон культового серіалу. Теорія брехні. З 1 вересня о 22:25 на 1+1. Щоб чемпіон нам бити, нам много водки пить. Якщо ти екс-чемпіон світу з боксу, я був вашим шанувальником. Всі дуже раді, що ви тут. То тобі пряма дорога до російської в'язниці. Чорт, забирай. Вімкніть гарячу воду. Отам тобі покажуть, хто насправді чемпіон. Не кусатися. Не видобувати очей і не виривати волосся. А може тобі й пощастить. Без правил. Один проти всіх. У п'ятницю о 23:00 на 1+1. Ти Бойко, так? Що за довбане ім'я? Оце номер. Киянин знову духопелить зухвалого чемпіона світу з боксу. Тільки не заляпай мене своєю кров'ю. На це варто подивитись. Без правил. Один проти всіх. У п'ятницю о 23:00 на 1+1. На всяку дію завжди знайдеться протидія. Welcome to Earth. Ласкаво просимо на землю. Запам'ятай, космічне братіє, земний закон. Оце я розумію, близький контакт. Вілл Сміт у фільмі «День незалежності». Роздивіться, земля. Peace! Мир. У середу, 24 серпня, о 22:25 на 1+1. Ви чекали на прибульцю? Вони відкриваються. Ось вони. Так, з манерами у них не склалося. Умріть. Та все виправимо. Ану, покажи мені, як ти вмієш літати всліпу. Бо на землі є герої. Я міг би зараз їсти шашлик. Два герої. Я завжди хотів врятувати планету. Три герої. Плохий день я вибрав, щоб кинути пити. Повно героїв. Стережись, космічна наволоч. Ми святкуємо День Незалежності. Я ж обіцяв тобі фейерверк. У середу, 24 серпня, о 22:25, на 1+1. Коли на терезах життя людей... У нас поїзд з ядерними боєголовками спер! Особисто не має значення. Скромніє. Скромніє надо би. Значення має тільки швидкість, жорсткість і професіоналізм. Ефектно, дуже ефектно. Я навіть не ожидав, що так красиво буде. Ігор Ліфанов та Володимир Турчинський. У бойовику російський спецназ. У суботу о 22:00 на 1+1. Всем спасибо. Начинаем. А этого я где-то уже видел. Вы что? Помолчи. Російський спецназ. У суботу о 22:00 на 1+1. Хорошее кино? Очень. Інтерв'ю президента України Віктора Януковича у День Конституції у резиденції Межигір'я. Президент відповідає на запитання журналістів провідних мас-медіа. Я переконався в тому, що краща Конституція та, яка виконується. У вівторок о 20:00 на 1+1. Коли актор на сцені, наскільки ви бачите очі людей і наскільки ви чуєте все, що відбувається в залі? Коли скучно на сцені, тут я дивлюся вниз, і починають грати мобільницю. Богдан Ступка у програмі Ткаченко.ua. Сьогодні о 23:00 на 1+1. Публіку завжди цікаво, що відбувається за лаштунками театру, особливо акторські романи, про які ходять легенди. Да. Як часто ви з ними стикалися? У мене є таке правило. Там, де працюєш, там романи не заводиш. Ну, ви, напевно, теж. Богдан Ступка у програмі Ткаченко.ua. Сьогодні о 23:00 на 1+1. Навіть всіх ворогів я до себе кличу. І що ви потім з ними робите? А вони грають роль. Богдан Ступка у програмі Ткаченко.ua. Сьогодні о 23:00 на 1+1.
Колись я тут привів років 10-11 назад П'єра Кардена. Кабінет? Ні. Зал. Зал. Він в захваті. Він подивився на цю сцену. А я хотів, щоб він був художник по костюму, бо він модельєр. Ну, скромне бажання. Так. Да. Богдан Ступка у програмі Ткаченко UA. Сьогодні о 23:00 на 1+1. Тепер чоловіки теж готові зняти все. Кастинг другого сезону найвідвертішого проєкту українського телебачення почався. Дзвони та заповнюй анкету на сайті. Зняти все. Покажи життя чоловіків, як воно є. Зірки відтепер трощитимуть меблі, ламатимуть побутову техніку. Даси їм волю, усю хату на цеглини розберуть. Бо дуже треба знайти того, хто в хаті сховався. Це всенародні сімейні хованки. І вартість перемоги в нашій програмі – 50 тисяч гривень. На пошук істини всього лише півгодини. Хованки. Скоро. На 1+1. Малі та великі родини, приєднуйтесь до всенародної гри «Хованки». Треба ж тільки сховатися від зірки та протриматися 30 хвилин. І ось він, грошовий приз. Якщо ви ще не маєте 50 тисяч гривень, значить ми йдемо до вас. Родина перетворить свій дім на суцільну перешкоду. Зірки, тримайтеся! «Хованки» щонеділі об 11 на 1+1. Навіщо ховати власну родину від зірок? А щоб виграти 50 тисяч гривень. Діставайте, це тепер все ваше. Всенародна сімейна гра. Хованки. Щонеділі об 11:20 на 1+1. Все должно быть совершенно. Абсолютно безупречно. Ты кто такой? Звання улюбленого борця зі злочинністю в США. Слишком странный для репортера, слишком поношенный для адвоката. Той, кто навчив вдивлятися в чужі обличчя. В этом есть какая-то логика. Це Тім Рот. Я абсолютно невменяемый. В роли Кела Лайтли. И когда я говорю смеяться, это не значит, что я вижу здесь что-то смешно. Его правда. Как будто он видит тебя насквозь. Сильніша за брехню. Да, нас таких не так уж и много. Третий, останній сезон культового серіалу «Теорія брехні». Сьогодні о 22:25 на 1+1.